Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ароматний грузинський суп чихіртма. Завдяки смачному наваристому бульйону страва виходить неймовірно ароматною, глибокою та гармонійною. Це ніжний, густий суп з насиченим смаком, який точно здивує вас своєю кремовою текстурою. Чихіртма – це справжній затишок у тарілці, і цей шедевр легко приготувати у себе вдома. А бульйон для цього ідеального супу я готуватиму з курятини. Я беру половинку від цілої курки, вага разом з кістками в мене всього 1 кг. Я розділила на шматки для зручності та складаю у каструлю, в якій буду варити бульйон. Далі м'ясо я заливаю холодною питною водою, більше нічого не додаю та ставлю варитись. Ураховуючи те, що вода під час варіння буде википати, то я завжди додаю на пів-літри більше, ніж мені потрібно. В даному випадку я використала 2,5 літри води. Варю я на мінімальному вогні, щоб бульйон ледь булькав. Всього на цей процес в мене пішло близько 2 годин. За 10 хвилин до кінця варіння я додаю сіль, даю прокипіти та вимикаю бульйон. До завершення приготування мені необхідно з бульйоном ще зробити деякі етапи. Я витягну м'ясо, щоб дати йому охолонути. Воно не має бути повністю холодним, але температура його повинна бути комфортною, щоб можна було тримати руками. Далі обережно черпаком по поверхні бульйону я збираю жир. Роблю я це так само, як ми збираємо жир, коли варимо холодець. Зібравши жир, я відбираю ще 2 черпачки бульйону в окрему мисочку і даю йому охолонути. І тепер весь бульйон, що залишився, я просто проціджую. Все, з бульйоном поки закінчили, я відставляю його трохи в сторону. Далі необхідно нарізати цибулю, вона в мене невелика, тому я взяла аж 3 штучки. Нарізати необхідно так дрібненько, як у вас тільки вийде. Це необхідно для того, щоб вона потім рівномірно розподілилась в бульйоні. Це додасть страві ще більш насичений смак та ніжну текстуру. Так як далі суп готуватиметься дуже швидко, то я одразу підготую зелень. За грузинськими традиціями бажано, щоб це була кінза, але в мене селера та кріп. Так як я їх додаватиму в кінці приготування разом, то нарізатиму я їх теж одночасно. Нарізавши зелень, повертаюсь безпосередньо до супу. Я беру жир, який я збирала з поверхні бульйона, і відправляю його в казанок. Так як могли потрапити залишки бульйону, я даю йому трохи прокипіти і лише потім додаю цибулю. Тепер необхідно обрати наймінімальніший вогонь, який тільки є у вас на плиті, та дати цибулі томитися. Цибуля має стати м'яка, прозора, майже однорідна. Далі я беру той бульйон, що я залишала охолонути. До нього я додаю 2 столові ложки борошна та змішую так, щоб не залишилось грудочок. Ось так це буде виглядати. І коли цибуля досягла вже ось такого стану, я вливаю до казана бульйон, той, що я проціджувала. Далі трохи перемішую суміш борошна та бульйону, тому що борошно могло осісти, та додаю його до бульйону. Роблю я це теж помішуючи, щоб все розподілилось рівномірно. Далі залишаю на плиті варитися, поки підготую інші компоненти, але в будь-якому випадку не менше 5 хвилин. Далі я відділю м'ясо від кісточок. Роблю я це для того, щоб потім повернути його в суп. М'яса повинно бути багато, так як ні картоплі, ніяких круп ми додавати не будемо. Крім борошна, загущувачем ще слугуватимуть супові яйця. Але щоб вони підготувались правильно і набули саме потрібної кремової текстури, їх необхідно вводити певним чином. Яйця я змішую, не збиваю, лише змішую, щоб жовток об'єднався з білком. Ось так вони мають виглядати.
Далі, теж помішуючи, я буду вводити 2 столові ложки винного оцту, можна замінити на яблучний. І тепер, щоб яйця не розшарувались при введенні в гарячий суп, я до них додаю, теж помішуючи, гарячий, щойно зачерпнутий з казана бульйон. Саме цей процес поступово прогріває яєчну масу, запобігаючи утворенню грудочок, зберігаючи ось таку однорідну консистенцію. Підготувавши яєчну суміш, я одразу її додаю до супу. Робитиму це я також постійно помішуючи. І ввівши яйця, я одразу додаю м'ясо, яке я відділяла від кісточок, та зелень, яку я нарізала заздалегідь. Тепер перемішую і нікуди від супа не відходжу. Зараз дуже важливо вловити саме той момент, коли суп почне закипати. Коли цей процес почався, одразу вимикаємо. Це дуже важливий етап. Якщо суп у вас перекипить, він розшарується. Ось так я слідкую і, побачивши перші бульбашки, я одразу вимикаю. Ось і все, друзі, наша ніжна ароматна чихіртма готова. Це справжній грузинський шедевр, який здивує вас своїм багатим смаком і ситністю. Цей суп неодмінно стане прикрасою вашого столу і подарує тепло кожному, хто його скуштує. Приготуйте його вдома, і ви побачите, як легко можна створити щось неймовірне. Бажаю вам натхнення на кухні та затишку в домі. Смачного, друзі!